На Прикарпатті одне з підприємств експортує заморожені ягоди в усі країни Європи. 70% продукції для заморозки купують у місцевих аграріїв, підтримуючи їх у нелегкий час війни. На 300 гектарів самі вирощують полуницю, ожину та малину. Перший урожай полуниці. Кожну ягідку миють, висушують і заморожують. Лінія «Швайцька» за годину переробляє 3 тонни плодів. У камері швидкої заморозки – -42. До потрібного стану ягода охолоджується за 8 хвилин. Вона має від -20, можливо, до -25 градусів. Не більше, ніж -20 градусів. Те, що потрібно для її тривалого зберігання. Усе, що на складі – на експорт. А це більше 1000 тонн ягоди. Продукція минулорічна. Сезон свіжої ягоди ми купуємо і продаємо, переробляємо, заморожуємо 100 тонн ягоди в сутку. Це і дикорос, і шипшина, і бліпиха, там, і чорниця, а культивовані – це ожина, малина, смородина, корічка. Ягоди доправляють в усі країни Європи. Ігор планує наростити такі об'єми заготівлі, що зможе самотужки конкурувати з іноземцями. Мріє підкорити американський ринок, бо навіть під час війни вдалося збільшити потужності. Ми не можемо фізично забезпечити своє виробництво своєю вирощеною продукцією. Є багато хороших людей, працюють, які з боку готові розвиватись з нами, для нас. То вони під наші консультації, під наш супровід засаджують десь в іншому районі, в іншому поблизу нас, чи навіть ще далі. І вони мають гарантований збут. 70% продукції підприємство купує по усій Україні. Ягодами займаються місцеві підприємства. Непогана, органічна. Врожай обіцяє бути досить таки хорошим. Підприємство не лише заготовляє, а й вирощує продукцію. 6 років тому почали із малини, але 10 гектарів виявилися невдалим місцем для ягоди. Аграрії знайшли іншу ділянку. Ми використовуємо тільки органічні добрива, органічні засоби захисту рослин і органічна продукція все ж таки більш набуває популярності і більш затребувана на ринку Європи. Органічне землеробство потребує ручної праці. На полі працює 150 людей. Під час збору урожаю буде удвічі більше. Тут заробіток отримують селяни 6 громад Франківщини та Тернопільщини. Ну, не так важко отримати грант. Головне було працевлаштування, максимально задіяти населення при роботі, при догляді за плантаціями. Минулої осені 24 гектари полуниці посадили завдяки державному гранту. Це голландський сорт «Соната». Пізніше достигає, але легко переживає весняні заморозки. Загалом підприємство вирощує 85 гектарів полуниці, 35 малини та 10 ожини. Україна другий рік фінансово підтримує аграріїв, дає гранти на сади і теплиці, даючи нові робочі місця, поповнюючи бюджет податками. Надлишок може експортуватися, і це вже є наступний напрям. Це вклад в валютну стабільність, в стабільність обмінного курсу. І ще один напрям – це сплата податків, як місцевих, так і в загальний бюджет, тому що це нові виробництва. І сотні підприємств, яким держава погодила гранти, до 30 уже отримали гроші на свою справу. Ожина – це з нашого поля, полуниця – з нашого, обліпиха – лісова. Грибочки карпатські. Прикарпатське підприємство планує не лише збільшити експорт української ягоди у 10-го, а й на місці налагодити переробку. Ірина Тимчишин, Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.